А це подивіться, будь ласка, просто акація і дуб. Це ліс такий пізній, тут ще нічого немає, навіть трави мало. І що я знаходжу? Глянь їх тут скільки. Да, які красиві. А ти що? Оце мені потупка спортила. От, вони пачками. Які гарнюні. А ти що? Я бачу на Західній Україні. У нас ще реально перший раз в житті я котопролісти зустрів. Як і це зустрічаю перший раз. Там рюкзак поставив. Ну так от група виростить. Такі красавчики. Ну ти що? Це клас. Справжня краса. І так, всім привіт-привіт. На наступний день також, як кажуть, під вечір. Вирішив ходити в той ліс, де був вчора, де я знайшов чимало садка сипи, взяв собі скільки треба, а зараз спробую ще далі пройтися по цьому лісі. Я був там вчора, там в тій частині, там гриби є. Подивлюсь, що тут. Так, якщо буде що, то покажу вам. Пішли. Тут містяки знову лажу по таких тих корягах внизу. От, хай скільки скажеш. Мати з тими метеликами. А вони мені подобаються. От, наскільки. Перші весняні медоноси. Поки гриби не трапляються, вже пройшов метрів 200 по цій низині. Вчора було якось одразу, вони там попадалися, а сьогодні поки ні. Зато вон яких, дивіться, все в грибах. Або хто їх їв, то подивіться скільки. Це капець. Все в грибах. Вон все дерево. Це що, таке за гриб. Мабуть, не дуже їстівний, що нікому не потрібен. Але сам факт. От його стільки тут. І перша моя нарешті знахідка на сьогодні. Я не думав, що так буде важко їх сьогодні знайти. Але все-таки знайшов. Ну, сьогодні грибів я брати не буду, просто буду показувати, тому що добрий пригорщ взяв. Половину собі, половину сусідам. Нам, як кажуть, вистачило. Не всіми ж грибними грибами, кажуть, єдиними. Перша знахідка, там так приємно. Нарешті, от такий от зелений килим тут. Знайшлися перші грибочки. Красотки які. Чудово. Йдемо далі. Це от хто мені зустрічається. Можливо, також який вирізнув від підсніжників. Я не знаю, як ці квіти називаються. Але по листю щось таке схоже. Ось такі жовтенькі. Тут. Тут такий горобка росте. Ось такі от. Ось такі красиві. І тут ще. Ось так. Дивіться, ці розпустилися. Такі гарні. Сьогодні поки зустрічаються дуже маленькі. Я кажу, що брати їх не було. Взагалі мені гриби сьогодні не потрібні. От тут. Тут ще тільки вони починають
просто. Де я ще бачив? От, дивіться на деревинці. О, такі от маленькі. Тут диви, які маленькі сидять. Прямуємо. Ну, тут днів через декілька можна їх набрати дуже багато. От ще маленькі, тут маленькі, тут. Це буквально от на цьому п'яточку, тут куди не піди. На цьому п'яточку тут ростуть, тут. Реально з усіх боків. Ось. Але реально така малеча. Ну нехай сидять. Ми пошукаємо великих, щоб показати. Шикарний результат. Скільки тут на цьому невеликому п'ятаку грибів. Фантастика. І цвіте мох. Знайшов сині проліски. Недавно я в одному лісі їх зустрів, а тепер і тут. Чого вони вже вовсю беруть мед. Вон скільки їх тут група. О, ще вони якісь мухи. Тут на сонці їх, дивіться скільки. Як тут буяють квіти. А ти що? Їх тут такий невеликий килим. Що ще такі, які жовтенькі будуть розцвітати. Просто краса яка. А от і перші гості. Остерігайтесь їх. В лісі вже повно клющів. Зараз ми його підсмажимо, цього кренділя. Ля, диви який. Тільки тут просів, от тобі вже і кліщ повзе. Будьте обережними з кліщами. Їх повно реально вже в лісах. А, то це взагалі красуні. Вон які стебла. Трійня така росте. Красиво. От поки забираюся по цьому крутому схилу нагору, я думав, що то підсніжники, а то не підсніжники. Мене надурили, ну коли вже сюди заліз. От по дорозі трапляється. Ну тут дивіться, тільки які вони. Сьогодні щось трапляється тільки-тільки молоденькі. Вон які. І тут от гробка. Бачите? Молоденькі. Поряд з квітами. І тут вони ростуть. А я зараз хочу зайти на підгірок. Там подивитися, що тут там таке росте. Цікаве. Заліз на підгірок. Подивитися, що воно таке. А тут от. Чого-то я думав, що це конвалія прорізається. Але не вона. Ух, треба спускатися вниз, бо тут такий ще ґрунт. Можна поїхати до самого низу старчака. Це спускаєш вниз. Агрус саме швидкий. Вон тут він взагалі в низинці. Який вже зелений. А грибів щось взагалі тут мало. В цій частині лісу. Дивно. Думав, що їх тут буде багато.
Але ні, нічого, продовжую шукати. І що ми в кінці березня можемо наблюдати? Фламуліна? Нічого собі. Ой, як же які. Рюки-крюки. Цікаво. Диви, вона ще реально в непоганому стані. Це фламуліна. Прикольно, коли тут вже стільки зелені у лісі. Фламуліна дотерпіла до такого часу. Але сьогодні щось напряг з цим. Дуже мало саркосцифи знаходиться в цій частині лісу. Ну нічого, йду далі. Ще отут поодинокий пролісок. Який красун біля папороті. Ще ївся і росте великий, гарний. Ну нарешті, а то я думав, що в цьому лісі вже вони закінчились. А ні, от знайшов. От, лісик гарно. Наступний, це вже така великенька хороша, да? Ось такий красивий грибок. Так. Звучимося в сторону. І отут прям вже така. Я їх сьогодні не беру. Просто показую. Ой. Навіть вчора не було так, ну, багато таких екземплярів. Така гарна. І тут ще одна красотка. Тобі саркосцифи красиві. Супер! Сьогодні ці гриби просто приходиться вишуковувати. Отак. Великі. Прям в листі. Який гарний, так? О. Нехай сидять. Тут на підгірку шукаю, бо вже внизу немає. Внизу я пройшовся, повертаюся назад, іду таким підгірком. Ну, от такі ще. Ще раз покажу, які красиві. Все-таки гриби є. І це не може не радувати. Так, і майже вже під завершення мого сьогоднішнього походу зустрічаються ще от такі от. Отут і ще отут він приховалася. Он. Саркосцифка. Їх сьогодні реально небагато, але все рівно вони є. Отут і отут. Не встиг від тих далеко відійти. От ще одна грубка. Така ще маленько підростає. Мені через 4 можна буде забрати. Отут група росте. Йдемо, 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 почіпляються вітки. Тут вони на сонці. От. Тут, будь ласка, тут. Але сьогодні маленькі вони. Нема таких великих, як вчора. Але все рівно. Я запам'ятав. О, тут ви слимак он є. Ще слимак сидить. Вони тут він слимака. Хай там з грибами розбирається. Шикарно. Гриби є. Було б бажання їх збирати. Ну і отут. Біля квіточок ще один маленький грибок. Тут ряст.
Ой, ладно, буду вже на сьогодні закінчувати. Так що всім дякую за увагу, хто дивився. Можливо, хто поставив лайк, то окремо тому спасибі. Що можна сказати? Скажемо, вдала, не така вдала, як вчора. Сьогодні, в принципі, я гриби не брав. Але на те є причина. Я вчора їх достатньо взяв, тому сьогодні вони мені не потрібні. Прогулянка вийшла хорошою, гриби є. В лісі повно весняних квітів різні. І підсніжники, проліски, ряст, медунки. Послухайте, як тільки пташки співають. Атмосфера тут просто супер. Так що дякую всім за увагу. Бережіть себе, бережіть природу. І надіємось тільки на краще. Всім па-па. Всім па-па.